Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні на 90 діб до 14 лютого 2024 року. Джерело НАРДЕП Ярослав Железняк УТЕЛЕГРАМ. Пряма мова Железняка. Парламент підтримав закони 10211 та 10.212 про укази продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації ЗА329. та 322 з 16 листопада 2023 року дію воєнного стану і мобілізації продовжили на 90 днів відповідно до 14 лютого 2024 року. Деталі, депутат нагадав, що це було вже дев'яте голосування Верховної Ради за продовження воєнний стан з початку повномасштабного вторгнення Росії. Железняк також зазначив, що цього разу ніхто з Ради Національної безпеки та оборони не прийшов представляти закони, тоді як раніше виступав хоча б секретар Ради Національної безпеки та оборони. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.